У вівторок, 10 липня, у конференц-залі готельного комплексу «Янісоль» відбувся круглий стіл, присвячений обговоренню молодіжних аспектів програми об'єднаної опозиції «Батьківщина». Під час заходу було презентовано конкретні методи досягнення позитивних результатів у сфері молодіжної політики України. Головною ідеєю заходу є обговорення нормативних актів, що регулюють проблеми молоді. Це унікальна ініціатива, яку підтримали багато молодіжних організацій Хмельницької області. У заході взяли участь представники об'єднаної опозиції, Хмельницька обласна організація ВМГО «Батьківщина молода», молоде крило політичної партії «Фронту змін», молодий народний рух, фахівці політично незаангажованих провідних організацій та студентських організацій, експерти у відповідній галузі. Аналогічні круглі столи проводяться у більшості регіонах України з метою широкого обговорення молодіжної політики та усунення недоліків у цій сфері. Як зазначив Валерій Каспров, ми сила, коли разом працюємо над однією справою. Наше майбутнє у наших руках.